Сьомий місяць іде війна в Україні. Тим часом комунальні підприємства Кременчука продовжують стояти на фронті чистоти і благоустрою міста. Комунальні служби стало працюють щодня. Міський голова Віталій Малецький наголошує, що таким чином вони забезпечують міцний тил держави. Сьогодні на проспекті Свободи працювала бригада комунального підприємства шляхово-ремонтно-будівельне управління. Дорожники проводили ямковий ремонт. Наразі тривають підготовчі роботи, після яких будуть укладати асфальтобетонне покриття. Задіяна техніка. Екскаватор, два самоскиди, два важких катка. Знімаємо старе покриття, робимо із щебеневої суміші основу, укатуємо катками. Як закінчимо, будемо вложити асфальтобетонне покриття. Також самого ранку по місту працюють озеленювачі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». У сквері імені Олега Бабаєва зелені феї прополювали квітники, аби кременчужани насолоджувались приємними прогулянками, яскравими алеями скверу. Крім цього, на бульварі Пушкіна комунальники проводили покіс зайвої рослинності. Косимо траву, задіяно три ручні коси, щоб Кременчук був завжди гарним та охайним. Вулиці Кременчука завжди освітлені у темний час доби до півночі. Завдяки щоденній роботі комунального підприємства «Міск світло». Від початку серпня комунальники відновили 200 світлоточок. Сьогодні продовжували заміну ліхтарів на проспекті Полтавському. Також буде проводиться заміна непрацюючих ліхтарів по району Великої Кахнівки. Комунальники і надалі стабільно працюватимуть, аби Кременчук ставав ще кращим. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.